Смачна золотиста щуча ікра. Покажу два способи приготування. Цього разу попалась така непогана щука. Рибу почистити, ну і акуратно вийняти ікру. Далі потрібно відділити ікру від плівки. Для цього підійде терка. На терці акуратно. Давити не потрібно, водити мішечок з ікрою, ну і ікра буде так відділятися від плівки. Плівка залишається в руках. Ось так тепер ікра виглядає. Її тепер потрібно добре промити холодною водою. Виделкою помішуємо і частинки плівки ще будуть чіплятися до виделки. Їх забираємо. Воду цю зливаємо і заливаємо знову свіжу. Так я промивав десь 6-7-8 разів. Свіжа вода, виделкою помішали, десь попалась частинка, плівки забрали, злили воду, знову свіжа вода. Так, поки вода не стане чистою і без піни. Воду востаннє зливаю і ділю ікру на дві частини, оскільки покажу два способи приготування ікри. Десь літр води потрібно закипятити і одну частину ікри якраз заливаю окропом на 1 хвилину. Так, тепер в кипячену воду додаю 2 столові ложки солі. Це буде тузлук, якраз для засолки ікри. Помішую і відставляю в сторону, щоб ця солона вода остила десь до температури 30 градусів. Тепер зливаю воду з ошпареної ікри, десь так пройшла хвилина-півтора. Ця ікра в нас буде термічної обробки, скажімо так. І висипаю в каструлю. Тепер маю два види ікри. Коли солона вода, тузлук остила, можна заливати ним ікру. Це і буде, в принципі, засолка. Спочатку залию тузлуком ошпарену ікру. Потрібно помішувати, щоб кожна ікринка просолилась, і не була вкупі. Тепер залию вже іншу частину ікри, не ошпарену, скажімо так, натурпродукт, тузлуком, цією солоною водою, і так само добре вимішую. Сама засолка триває десь біля 20 хвилин. Я періодично їх помішую. Потім цю солону воду тузлук потрібно злити. І ікру ще раз, але вже востаннє промити холодною водою. І дати стекти воді. Це вже якраз готова ікра, чиста, просолена. Тепер її викладаю у банку і додаю трошки оливкової олії. Помішати і готово. Тепер таке саме зроблю вже з ошпареною ікрою. Також зливаю солону воду, промиваю чистою водою і в банку. Трошки олії.
Ось такі два види ікри готові. За годину, в принципі, вже можна куштувати. Ікру тримати так в банках і з кришкою в холодильнику. Скажу, що на смак вони мені одинакові. Просто одним подобається натурпродукт, скажімо так, інші ошпарюють кипятком, щоб знищити якогось паразита, якщо він там міг опинитися. Ну, ви пишіть в коментарях, яким способом ви готуєте ікру і який спосіб на ваш смак кращий. Дякую.